У п'ятницю 12 травня в Україні почнеться довгоочікуване потепління. Температура підвищуватиметься поступово. До середини місяця в більшості областей повітря прогріється до приємних плюс 20, плюс 23 градусів. Про це свідчить дані Погода Уніан. Вже найближчими вихідними 13 та 14 травня стовпчики термометрів в Україні підніматимуться до плюс 18, плюс 22 градусів. Істотних опадів не очікується. У більшості областей буде невелика хмарність або повністю ясно. У середині місяця 15 травня у багатьох областях України стовпчики термометрів піднімуться до плюс 20, плюс 23 градусів. На заході країни пройдуть дощі, але вони особливо не вплинуть на температуру. Тут буде від плюс 19 до плюс 22 градусів. 16 травня дощі на заході України продовжаться. Температура тут знизиться до плюс 18, плюс 21. Нарешті території стане більше хмарності. Проте температура триматиметься на рівні плюс 20, плюс 23 градусів. За словами синоптика Наталії Діденко, заморозки в Україні мають припинитися. З 12 травня, за її прогнозом, температура в нашій країні почне підвищуватися. Завершення тижня, п'ятниця, субота та неділя, відзначиться припиненням заморозків і відчутним потеплінням в денні години. Прогнозувала вона, у деяких областях України зберігається надзвичайна пожежна небезпека. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, несприятливі погодні умови тривають на півночі та в центральній частині України. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголошено у таких областях: Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська та Полтавська. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.